Слов'янську зібралися народні депутати та голови ОТГ. Мета – працювати над створенням асоціації голів ОТГ Донеччини. Відкрив робочий форум народний депутат України Юрій Бойко. Які питання обговорювали та над чим працюватимуть новообрані голови – про це далі в сюжеті моїх колег. На Донеччині планують створити асоціацію голів ОТГ. Про це заявили народні депутати України Юрій Бойко і Наталія Королевська, які стали учасниками установчого форуму асоціації, який відбувся у Слов'янську. Люди, які победили на виборах, і депутати, і мери городів, організували асоціацію місцевого самоуправління Донецької області, «Держатися в місті». У Слов'янськ також прибули новообрані мери міст Донеччини, переважна більшість яких прийшла від опозиційної платформи «За життя». Юрій Бойко наголосив, мета створення асоціації є об'єднання зусиль, аби представляти та захищати інтереси ОТГ у Верховній Раді, залучати додаткові інвестиції в Донецьку область, створити стратегію розвитку Донбасу та вирішувати спільні комунальні проблеми. Практика проведення через парламент постановлення виділення коштів на будівництво водопроводу, она показала, что мы, в принципе, можем это делать. Даже этот состав парламента, он разумная вещь, он воспринимает. Також Юрій Бойко взяв участь у виїзній нараді щодо стану закладів культури у Слов'янську. Нині у місті не залишається комунальних будинків культури. Останній згорів навесні цього року. Єдиний палац культури, який вцілів – це БК імені Леніна. Але й він належить підприємству «Донецько-Белгаз». Якщо немає дворця культури в місті, така біда, на такий город треба. Надо восстанавливать. Понятно, что мы вас поддержим, и понятно, что сделаем все для того, чтобы город получил хороший культурный центр. Нардеп зазначив, місцева влада має докласти всіх зусиль, щоб викупити його у комунальну власність та відновити. Ми доб'ємося, щоб це здання було передано городу, відновити його. Також Юрій Бойко провів зустріч з керамістами Слов'янська, керівниками та працівниками міських підприємств. Без промисловості нічого не буде. От це все болтовня о том, что мы за счет сельского хозяйства станем процветающей страной, это бред. Это важно, это нужно, село надо поддерживать, это очень важно. Но только за счет него страна не выживет, нужна промышленность, которая у нас была и которая будет, мы ее тоже возродим. Під час зустрічей обговорювалися проблеми керамічної галузі та машинобудування, та, зокрема, можливості їх вирішення як на рівні місцевого керівництва, так і центральних органів влади.